Доброго ранку, 9 година, час новин на АТР, 27 листопада, 1369-й день анексії Криму. В студії Маргарита Потапова. Де Ервін і всі ті, кого викрали і які зникли безвісти в окупованому Криму? З цим питанням всі небайдужі сьогодні знову прийдуть під стіни російського посольства у Києві. Таку акцію щомісяця вже більше року організовує Кримсос. І щоразу представники організації доповідають останні новини щодо ситуації із правами зниклих безвісти на окупованому півострові. За більш як 3 роки анексії в Криму викрали більше 40 людей. 6 знайшли мертвими. Деяких засудили за сфабрикованими справами і кинули за ґрати. Але про долю щонайменше 18 мешканців Криму досі нічого не відомо. Серед них і Ервін Ібрагімов, член виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар, якого торік навесні викрали біля власного будинку у Бахчисараї. Як вести себе під час обшуків і затримань? Для кримчан юристи Кримської солідарності підготували методичні рекомендації. Це невеличка пам'ятка, яку мешканцям Криму радять постійно носити в кишені. А ще для них організували цілодобову гарячу лінію. Подзвонивши на неї, можна отримати безкоштовну юридичну консультацію. На цій гарячій лінії також працюватимуть юристи Кримської солідарності. Зібрання організації в окупованому Криму розпочалося з молитви за благополуччя політв'язнів півострова. Альхамдулиллахи раббил аламін, ар-рахманир рахім, малики йаумиддин. Эта памятка, она будет в виде, в ламинированном виде. Вот, ее можно будет носить в паспорте. То есть каждый из нас вот так в карман ее положит и при ситуации может достать, посмотреть и вести себя соответственно. Я хочу сказать, чтобы вы были внимательны во всех своих правоотношениях с кем бы то ни было. И прежде чем у кого-то что-то просить, с кем-то встречаться, с кем-то заключать какие-то договора, подписывать бумаги, вы сначала проконсультируйтесь с юристами. В аеропортах України, Європи та Канади чекали на бранців Кремля. Акцію на підтримку українських політв'язнів провели у Києві, Одесі, Львові, Празі, Варшаві, Бухаресті, Гельсінкі, Торонто і навіть у столиці Казахстану – Астані. Її приурочили до дня народження Олександра Кольченка. Своє 28-річчя він змушений зустрічати у російській в'язниці. У залах прильотів литовищ різних країн люди тримали таблички з ім'ям Олександра Кольченка, а також Олега Сенцова, Миколи Семени, Володимира Балуха, Романа Сущенка, Павла Гриба і багатьох інших заручників агресора. Загалом Росія незаконно утримує у тюрмах близько 60 українських громадян. Акцію в аеропортах України та Європи її організатори та учасники назвали «Марне очікування». Вони знали, що ніхто з українських бранців зараз не прилетить, але їх завжди будуть чекати. Українцю Олександру Кольченку виповнюється 28 років. На жаль, він змушений зустріти цей день у застінках Кремля. Ми не припиняємо боротися за твоє звільнення та усіх українських заручників. Україна з тобою, Олександре. Ми на всіх політико-дипломатичних рівнях робимо все можливе для того, щоб звільнити наших громадян, які на сфабрикованих обвинуваченнях утримуються в Російській Федерації в окупованому Криму. Це нелегкий шлях. Це дуже нелегкий шлях. І повірте, щодня наші консули роблять героїчну роботу для того, щоб звільнити наших громадян. Стан Олександра Кольченка погіршується. Про це заявила мати українського політв'язня, незаконного засудженого в Росії. За її словами, Олександр сильно схуд. При зрості 190 сантиметрів він важить лише 62 кілограми. Він лежав у лікарні з діагнозом дефіцит ваги. Також мати Кольченка повідомила, що листи від кримських друзів до нього не надходять. Як відомо, Олександра Кольченка затримали російські силовики у травні 2014-го у Сімферополі разом з режисером Олегом Сенцовим. Їх звинуватили в організації терактів на півострові, а згодом засудили Кольченка до 10 років, а Сенцова до 20 років колонії суворого режиму.
Справа Романа Сущенка може піти за схемою справи Павла Шаройка у Білорусі. Про це заявив адвокат українського журналіста Марк Фейгін. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що його самого планують позбавити статусу адвоката вже у грудні за вказівкою російських спецслужб. І це робиться, за словами Фейгіна, з єдиною метою – застосувати до незаконно утримуваного Романа Сущенка оперативну схему, як з іншим українським журналістом Павлом Шаройком, якого білоруське КДБ звинуватило у шпигунстві і роботі на розвідку України. Мене збираються позбавити статусу адвоката вже у грудні за вказівкою російських спецслужб. Самі знаєте хто, щоб реалізувати стосовно Романа Сущенка оперативну схему, як Шаройко у Білорусі. Ну ви самі розумієте, не будьте наївними. Ну і зрозуміло, я ні про що не шкодую і закликаю тих, хто залишається в адвокатському статусі, продовжувати принципову і послідовну боротьбу щодо захисту прав людини. І сьогодні зранку Московський суд розглядає клопотання сторони обвинувачення про продовження терміну тримання під вартою Романа Сущенка до 30 січня 2018 року. Як відомо, українського журналіста затримали у Москві більше року тому, звинувативши у шпигунстві. Адвокат Марк Фейгін упевнений, що його підзахисного засудять до 20 років в'язниці. КДБ Білорусі звинувачує українського журналіста Павла Шаройка у стеженні за військовими об'єктами Росії в республіці. Про це пишуть білоруські ЗМІ. На допиті Павло Шаройко нібито визнав, що є співробітником кадрового апарату військової розвідки України. І його завданням буцімто був збір інформації про Раду міністрів та МЗС Білорусі, а також військові об'єкти Росії в країні. Як стверджують білоруські ЗМІ, разом з радником посольства України в Білорусі Ігорем Скворцовим Павло Шаройко мали не лише вивчити ці об'єкти, але й заводити і розвивати тут знайомства. Також український журналіст повинен був зібрати інформацію про особливості митного режиму щодо ввезення в Білорусь технічних засобів електрозв'язку та електронно-обчислювальної техніки. Павла Шаройка затримали у Білорусі за підозрою у шпигунстві. Журналіста арештували у Мінську ще 25 жовтня. Нацполіція затримала екс-бійців батальйону «Донбас», одного з колишніх керівників батальйону Анатолія Виногродського та ще одного екс-бійця підозрюють у нападі на охоронця одного з приватних підприємств на Кіровоградщині. Другий підозрюваний – доброволець батальйону ОУН Леонід Литвиненко. Відео його затримання поширив рух «Визволення». За інформацією нардепа Єгора Соболєва, затриманих везуть до Маріуполя. Минулої п'ятниці у Києві був затриманий ще один боєць батальйону «Донбас» Олександр Новіков. Його підозрюють у викраденні людині, ба більше він є фігурантом 7 кримінальних справ. Напередодні Маріупольський суд заарештував Новікова на 2 місяці без права внесення застави. 2 бійців загинуло і ще 4 поранені. Таких втрат зазнали наші захисники за минулі вихідні у зоні АТО. Російсько-окупаційні війська не припиняли обстрілів українських оборонних укріплень. По всій лінії фронту били забороненим Мінськом крупним калібром. Напередодні збройні провокації російські найманці влаштували у районі Верхньоторецького на Донеччині. В результаті там посилили заходи безпеки. Для захисту цивільного населення від ймовірних диверсій на посилене патрулювання на лінії зіткнення перейшли загони Нацполіції та підрозділи Збройних сил України. Литва може подарувати Україні зброї на 2 мільйони євро. Принаймні про це йдеться в проєкті постанови литовського уряду, який підготувало Міноборони країни. У додатках до цього документу зазначено, що Вільнюс може передати Києву понад 7 тисяч автоматів, Калашникова майже 2 мільйони патронів, понад 80 кулеметів, кілька мінометів і протитанкову зброю. Цей проєкт постанови литовські урядовці вже направили на розгляд Міністерства фінансів і МЗС країни. Вперше Литва передала Україні озброєння у 2014 році. Міністр оборони країни заявляв, що литовський уряд надавав Україні летальні озброєння і за можливості продовжуватиме таку підтримку. У Чорне море зайшов ракетний есмінець ВМС США. Корабель «Джеймс Вільямс» оснащений 500 крилатих ракет «Томагавк». Він пройшов через протоку Босфор і рухається вздовж західного узбережжя Чорного моря. Наприкінці літа американський есмінець «Джеймс Вільямс» побував в Балтійському морі. Зокрема, заходив у порт Риги.
5 футбольних команд, 1 кубок і дружба народів. У Києві пройшов турнір з футболу імені Ісмаїла Гаспринського, видатного кримсько-татарського письменника, філософа та просвітителя. Детальніше в матеріалі моїх колег. Від ранку 7-річна ще спостерігає за футбольною грою. Маленька кримчанка не приховує щирих емоцій. З усією родиною прийшла вболівати за кримсько-татарський клуб «Адалет». У перекладі його назва означає «справедливість». Чтобы они размяли свои ноги, чтобы они быстро бегали, если там что-то упало. Мы очень часто ходим на футбол. Серед команд є гості з Туреччини, Азербайджану та Арабських Еміратів. Організатори кажуть, це перший, але точно не останній турнір. Його девіз – це «Дружба народів». Зарождалось, если честно, очень давно провести Кубок дружбы, да, между тюркскими народами и в целом вообще между национальностями. Призы – это кубок Исмаила Гаспринского с гравировкой, и мячи, и также дополнительные там атрибуты. До останньої секунди у фіналі змагалися фаворити турніру – кримсько-татарська команда «Адалет» та столичний «Доломіт». Переможцем турніру з рахунком 4-2 стали кияни. Їхній воротар Дмитро визнає – суперник у фіналі був гідний і сильний. Узнали о турнире буквально недавно, за пару дней. И пригласили представлять Украину. Ребята, несмотря на счета, все равно старались, выкладывались. Приятно с такими людьми играть, которые относятся серьезно к своему делу. Капітан кримсько-татарської команди мріє – наступний турнір проведуть у його рідній сонячній Євпаторії. Я хочу, чтобы все мы вернулись в Крым и поддерживали спорт в первую очередь. Потому что там есть много молодежи, надо развивать. Переможці отримали кубок та почесні медалі з рук Ільмі Умерова. Заступник голови Меджлісу себе затятим футбольним уболівальником не вважає. Але гру кримсько-татарської команди пропустити аж ніяк не міг. Для нього, каже, гра в футбол не просто спорт, а можливість усім зібратися разом. На этот турнир пришел с удовольствием. В первую очередь спорт всегда сближает. В такое трудное время, как сейчас в Украине, в этом есть просто очень большая необходимость. Турнір назвали іменем Ісмаїла Гаспринського, видатного кримсько-татарського філософа і просвітителя, засновника першої кримсько-татарської газети. І саме він заклав підвалини демократичних традицій майбутнього кримсько-татарського національного руху. Дарина Іванютенко, Ільдар Ісматов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Залишайтеся з АТР, якщо хочете знати більше.